Бойовий гопак, рукопаш, володіння зброєю, а ще й оселедець тому, хто наважиться. У Черкасах влаштували справжні козацькі розваги. Організувало свято мужності та сили керівництво Палацу молоді. Так хочуть підвищити патріотичний дух серед молодого покоління. Чи вийшло, бачила Ірина Головка. Іван та Олексій мистецтво бойового гопаку вивчають вже рік. Обидва жовтяки – це перший рівень майстерності. Я думаю, позаймаюся ще трохи, а потім буду досконалювати себе ще далі. Опановувати бойовий гопак можуть і дівчата. 12-річна Настя викладається на рівні з хлопцями, бо хоче скласти іспити, щоб піднятися на наступний рівень майстерності. Для цього тобі потрібно ще знати всі стійки, удари, як правильно виконуватися в бойовому гопаку. Відроджувати українське бойове мистецтво у Черкасах почали 4 роки тому. Вивчають також і історію козацтва. Найвідданіші послідовники ще й чуба вистригають. Змінити зачіску на оселедця пропонували і присутнім на святі. Людина, коли її вистригали чуб, вона вже ставала козаком. Все ж таки, коли вистригаєш чуб, треба бути достойним. Бути достойним і мати право його носити, тому що коли ти вистригаєш щоб, світогляд трошки міняється вже на те, що відбувається навколо тебе, і треба відповідати все ж таки за свої дії, за свої слова і бути достойним. Як оновили зачіски та поморилися від гопаку, взялися вечеряти. Козацьке свято, як і годиться, завершилося кулішем. Марія Гаврилян, Ірина Головка, Ігор Неділько, Вікка, новини.